Є слова, схожі на єгипетські храми, пафосні і порожні, як мертві гробниці, як рештки цивілізацій, втоптаних ногами, як сплюндровані оази, запльовані криниці. Є слова відомі, як твоя єдина жінка і як твоя єдина жінка, такі нерозкриті. Ті, об які вічність розіб'ється дзвінко, а є слова, які проживуть менше миті. Та є ті, які сплетені тільки для нас, і переплетені в рятівне перевесло. Таких слів бояться простір і час, бо кожне з них вмерло, а потім воскресло, коли промовляло з кимось востаннє, чи обривалось гудками на телефоні, та залишалось спогадом про кохання, чи теплом обіймів десь на пероні. Такі слова, немов повноводні ріки, тектимуть над часом живими рядками. Слова життєдайні, як біблійні ліки, і зовсім не схожі на єгипетські храми.